Вони вказують на Сумщині. Триває ліквідація наслідків ворожої атаки 14 березня на вежах телерадіомовлення, які розташовані в Сумській області. Про це під час брифінгу повідомила представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко. Внаслідок цієї атаки було тимчасово припинене мовлення на трьох вежах концерну РРТ у місті Суми, Білопілля, Шостці. Фахівцям концерну РРТ вдалося відновити телевізійне мовлення в цифровому форматі MX7 в загальнонаціональній цифровій мережі в метровому діапазоні, а також повністю відновити радіомовлення суспільного мовника на всіх вежах. Проте товариство з обмеженою відповідальності «Зеонбуд», яке теж здійснює трансляцію цифрового сигналу загальнонаціональних телеканалів, а також місцевих телеканалів, змогло відновити тільки мовлення 20 телеканалів на вежах у місті Шості та місті Суми. Відновлення мовлення у Білопіллі ще триває, ведуться ремонтні роботи. Також чиновниця підбила підсумки першого року, як вступив в дію новий закон про медіа, та повідомила про результати обов'язкової перереєстрації суб'єктів у сфері друкованих медіа. А що стосується нашої області, то це 30 суб'єктів у сфері медіа, а разом вони видають 50 видань. З тих 50 видань 24 так звані районки, тобто ці газети, які друкуються в громадах. Це інформаційні видання, і які навіть під час війни продовжують здійснювати свою діяльність і друкувати свої газети. Але в процесі реєстрації, окрім районних газет, окрім газет, які видаються в громадах, взяли участь також вищі навчальні заклади Сумщини. Так, зокрема, Сумський державний університет зареєстрував 11 видань, також 11 видань зареєстрував Сумський державний педагогічний інститут, і два друкованих видання зареєстрував Глухівський національний педагогічний інститут імені Олександра Довженка. Реєстрація онлайн-медіа в Україні є добровільною. І за цими показниками в Україні за рік зареєструвалось близько 300 онлайн-видань. З них 11 – представники Сумщини. Реєстрація онлайн-медіа дає певні переваги. Ну, по-перше, онлайн-медіа отримає офіційний статус і таким чином заявляє про свою доброчесність. По-друге, у зареєстрованих онлайн-медіа є гарантії щодо акредитації, особливо у військових, і їх професійної діяльності. Одна з головних переваг – це те, що тільки зареєстровані медіа можуть брати участь у тендерах на створення інформаційних і рекламних матеріалів для органів місцевої влади та органів місцевого самоврядування. Також закон передбачає більш ліберальний підхід при застосуванні санкцій у разі порушення чинного законодавства. Тобто для незареєстрованих медіа санкції більш жорсткі. Ще Лариса Якубенко повідомила про ухвалення Національною радою тимчасових дозволів на радіомовлення та отримання дозволів збільшеною потужністю передавачів. Відтак, жителі Сум зможуть слухати радіо «Нова Лайн», краснопільці, українське радіо на частоті 96,1 МГц, новослобідчани почують українське радіо на частоті 107,2, а у Шості радіопромінь буде звучати на частоті 106,9 МГц.